Надзвичайний стан сьогодні оголосила в Лисичанську через відсутність водопостачання четвертий день. Будуть закрити пологовий будинок, дитсадки та школи, хірургічні операції скасують. За словами речниці Луганського енергетичного об'єднання Юлії Рибалки, тамтешній водоканал знеструмили через мільйонні борги. Наразі більш ніж 100 тисяч жителів Лисичанська, Новодружицька та Привілля наразі без води. Деталі в сюжеті. Так, починається ранок в медпрацівників дитячої поліклініки. Її відвідують 8 тисяч маленьких пацієнтів. З відрами нам приходиться дуже багато, тому що уборка поліклініки, вона требує определенного виконання санітарно-гігієнічного і протиепідемічного режиму. Тобто для того, щоб провести уборку, навіть не генеральну. Нам мінімум потрібно 200-300 літрів води на один раз. У цих ємностях, що подарували благодійники, зберігають запаси води для 250 пацієнтів у центральній міській лікарні. У нас встановлені ємкості для запасу води. 4 на терапевтическом корпусе, 6 на хирургическом корпусе и 2 в родильном отделении. Но, к сожалению, этого запаса очень мало. На сегодняшний день, учитывая то, что были выходные, данный запас воды будет исчерпан до конца дня. 35 лікарень, 25 шкіл та дитячих садочків і понад 100 тисяч квартир і будинків без води з 18 жовтня. Водоканал заборгував за електроенергію понад 168 мільйонів гривень. Повинні були розробити фінансовий план на до кінця року, щоб производити нормально платежі. З 1 июля і до кінця року ежемісячно ми просили всього лиш по 500 тисяч, да, це нічого на фоні їх. Долго по 500 тысяч гривен счет старой задолженности оплачивать. Какое-то время они, там, июль, август еще более-менее, тяжело в сентябре. В октябре прошло полмесяца, ни копейки в оплату старой задолженности не поступило. Собираем с населения, получаем 3,9 миллиона гривен. Но, чтобы вы понимали, это 65% от поставленной продукции. Второе, потери. И потери есть технические, есть экономические. Мы поставляем определенное количество продукции, а по учету, по счетчикам жильцов, она практически половину меньше. Где, не знаю, теряется, ворует. Як збирається розрахуватися з боргами, новопризначений директор водоканалу пояснив напередодні. Планируємо зі своїх средств оплатити до кінця місяця 1 200 000 гривень. Провели переговоры с должниками, это с угольщиками, которые нам обещают отдать 500 тысяч до конца месяца. Понеділок міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій оголосила надзвичайний стан. Сьогодні вже об'явлена надзвичайна ситуація регіонального рівня, тобто це вже на рівні правительства, на рівні государства. Сьогодні государство повинно наконец-то проникнутися і приїхати сюди, приїдуть члени комісії, приїдуть правительство. Вони повинні займатися і розглядати, чому сьогодні тарифи в Луганській області найбільші, чому сьогодні лево диктує умови на ринку енергетики. Лево не хоче нас слышати, і панове сьогодні вдобавок вони арестували наші. Я сегодня приказом приостановил лечение плановых больных и предложил всем ненасильственно покинуть стены лечебных заведений для лечения на участках. С завтрашнего дня я закрою роддом, буду просить, сегодня еще не решил, буду просить о том, чтобы Северодонецк принимал наших женщин рожениц. Мы меняем график каникул не с понедельника по воскресенье, а со среды по вторник мы идем на каникулы. В среду будут все детские сады закрыты на санитарный день, а четверг-пятница нам могут привозить бутилированную воду. 22 жовтня питання про відновлення водопостачання у Лисичанську розгляне обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Я не впевнений, що рішення надзвичайного стану на місцевому рівні може примусити Луганську ТЕЦ продовжувати постачання електроенергії попри все. Такі повноваження передбачені законом про надзвичайний стан, але його має ввести на певній території, ввести президент. Якщо він введе його, відповідно, це має потім затвердити ще Верховна Рада. Анастасія Дашко, Роман Царевський. Новини на Суспільному.